У Дніпропетровську на льодовій арені обласного центру стартовий поєдинок у чемпіонаті України серед юнаків 2003 року народження дніпропетровські хокеїсти приймали київський «Сокіл». Взагалі в цьому сезоні у чемпіонаті України серед 13-річних хокеїстів беруть участь 5 команд. Це дніпропетровський хокейний клуб «Придніпровськ», київський «Сокіл», «Білий Барс» з Білої Церкви, хокейний клуб «Донбас» та ще одна столична команда «Крижинка». Клуби зіграють двоколовий турнір по два спарені матчі вдома та на виїзді. Звісно, найвисокі задачі. Хочемо виграти, подивимося, як буде далі. Звісно, прогрес є, як вони ж ростуть, це ж діти. Все одно, який-никакий прогрес завжди буде. У першому домашньому турі дніпропетровці впевнено перемогли столичні хокеїстів – команду «Сокіл». Рахунок першого матчу – 17-2, другого – 17-0. Наша команда дуже добре грає в першому періоді. Мені дуже подобається хороший шот, хороша зіграність. Вроде бы первый матч у нас хорошо пошел. Но обязательно занять первое место, надо все выигрывать и побольше шайб забивать. Тренера всегда чем-то недовольны. Как бы ребята не играли, все равно есть какие-то моменты, когда хотелось бы от них чего-то большего, чем есть. В цьому році для юних хокеїстів створили всі належні умови для ігор і тренувального процесу. Хотілося б сказати спасибо огромное властям, що виділили нам безплатний льод, що ми зараз тренуємося на безплатному льду. І хотілося б сказати спасибо огромное 23-й школі, яка взяла наших ребят, зробили спецклас, щоб ребята училися вместе і тренувалися. Є у дніпропетровських хокеїстів і підтримка у вигляді групи підтримки черлідінгу зі школи 23, де саме навчаються юні спортсмени. Попереду хокейного клубу «Придніпровськ» виїзд до Санкт-Петербурга на міжнародний турнір з хокею для найсильніших команд України, Білорусі та Росії серед юнаків 2003 року народження. Потім у дніпропетровців матчі регулярного чемпіонату, які триватимуть до кінця лютого і одночасно стануть підготовкою до найважливішого старту сезону у березні – європейського турніру «Рига Кап-2016», де зіграють кращі команди Старого світу.